Зустрічі у дружній атмосфері. Близько сотні активних людей, учасників різних громадських організацій зібралися в Києві, знайомилися, спілкувалися та говорили про наболіле. Які ж теми обговорювали, розкажуть наші журналісти. Юрій пройшов війну в Афганістані. Свого часу був сапером та брав участь у бойових завданнях. Суботній день став гарним приводом, щоб зустрітись із давніми товаришами. Це юність, це молодість. Это много прошедших дней и много крови, вот, и все равно тянет друг к другу. И вот эта встреча, она как бы объединяет нас вне политики, вне всяких каких-то разногласий, просто потому что мы есть, потому что мы живы. Гарячий чай, спілкування та дружні обійми. До зустрічі долучились учасники інших громадських організацій та звичайні кияни. Без політики та лозунгів. Саме так відбувалась зустріч. Ми всі вважаємося фейсбучними друзями, але ніколи, може бути, з кимось не пересікалися в житті. Давайте побачимося, давайте познайомимося, давайте подивимося друг другу в очі. Вот. І тому спонтанна акція така, ну, появилась встреча друзей. Таку зустріч запропонували людям, які 4 роки тому вийшли на Майдан. Незважаючи на холодну погоду та мороз, прийшло близько сотні людей. Це чудова можливість познайомитися, поспілкуватися про наболіле, розповідає Олексій Ісаєв. Адже Україну очікує складний час перед виборами. Ніяких катаклізмів цього разу не було. Дуже хочеться, щоб все пройшло більш-менш спокійно. І з огляду Томасу, і з огляду виборів, у нас дуже непроста ситуація. І люди, які відчувають відповідальність за свою країну, повинні триматися разом, тому що нам треба не допустити того, щоб Україну розірвали. Подібні зустрічі планують організовувати декілька разів на місяць. Новини, правда, тут.